зазначав, коли йдеш центром біля ансамблю круглої площі, ну, крім Суму, ну, нічого це не викликає. І там десь же, тобто, культурне серце тебе вже, напевно, перестає вже, тобто, битися, воно також, як же, наладом більше, да? Однак ми представили, менше з тим, свою концепцію, своє, тобто, бачення, відновлення цих, тобто, пам'яток культури та архітектури. Значить, ну, давайте, перш за все, це, відповідно, три, тобто, будівлі, да, основні, які вже роками стоять, і одна, на жаль, минулого року до них приєдналася. Значить, це, перш за все, їм, відповідно, саме Доволянського зібрання, так, ми спільно із депутатами обласної ради, значить, проголосували за те, щоб прийняти у власність обласної громади. Значить, міська рада так само проголосувала передати. Значить, ми знову ж таки там проголосували про прийняття, тобто, тому що перше це була згода. І зараз буде тривати процедура приймання передачі після того, будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію, будемо. І знову ж таки, це питання до вас, в тому числі, що ми, ви там, можливо, тобто, бачите, громада там, що можливо бачить. І після того будемо вже намагатися залучити державні інвестиції щодо відновлення цього об'єкту. Далі у нас залишається це, відповідно, будівля кадетського корпусу. Так само вкрай важливий об'єкт, наразі він знаходиться на балансі Державної судової адміністрації, вони там планують створити палац правосуддя. На цей рік проголосовано 30 мільйонів коштів, ну, цього вистачить, ми розуміємо, лише на консервацію фактично цього об'єкту, щоб він далі не руйнувався. Ну і залишається ще будівля ДБР, де вони зараз перебувають, вони будуть переїжджати до іншого приміщення. І ця будівля так само, вона у відповідно державній формі власності, що ми там, тобто, бачимо, ви там, тобто, бачите, які думки є. Ну і, власне кажучи, це має бути таке, тобто, умовно кажучи, початок відновлення дійсно культурної спадщини міста Полтави.